ще не працював, я подивився туторчики, як залити на GitHub, і воно мені створило нову вітку цю і мастера. Там реквест не можна створити. Я знаю, що двоє людей теж стикнулися з такою проблемою. Як взагалі можна з цього вийти? Чи треба заново зробити? Заново воно потрібно. Там початку була лінка десь на Stack Overflow від мене, те, що я хтось скидав про те, що... там була лінка про те, що про те, як це пофіксати, на Stack Overflow дуже добре розписано було. В принципі, якщо треба, я пошукаю, скину ще раз, але можна просто відкрити табу з посланнями, які були скинуті в чат в Телеграмі, та пошукати там. Якщо не вийде, напиш мені, я пошукаю ще якісь ресурси. В загальному переробити заново це найпростіше, але заради досвіду я все ж таки на твоєму місці спробував би це вирішити, тому що такі проблеми іноді трапляються і на продових проєктах, а продпроєкти не можеш просто дропнути і почати заново, тому що там 2-3 тисячі комітів буває. Тому, в принципі, варто погратися і розібратися. Так, давайте. І можете паралельно хтось перекинути чергу в чат, тому що я щось не бачу її. Я так само, коли грався з гітом, намагався запулити гітовий репозиторій собі в локальний і випадково закрив пул-реквест із фідбеком, коли... Та я закрив, нічого страшного. В принципі, я бачу пул-реквести, які були закриті, я їх перевіряю все одно і пишу в закриті пул-реквести. Це не страшно. Я думаю, його відновити, я ревертнув із того пул-реквеста в нову гілку. Воно має сенс чи ні? Ревертнув? Навіщо реверт? Типу, ти міг просто створити нову порожню гілку від ма. Хоча, да, певен. Ладно, в загальному, окей, я перевірю. Скинеш мені посилання на репозиторій, я подивлюсь, тому що зараз я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що там у кого, тому що я завчора передивився 15 реквестів і трохи каже в голові, не пам'ятаю конкретні піарки. Я хочу питання по гіту. Так, давай. Дивися, там я бачив, що всіх лаб 1-2, там нібито є репозиторій, а в мене там щось немає, що так, як то там в мене, там, я останній список GitHub Basics в мене, і бачу, що спробував один, але в мене немає якого цього фідбека. Так, GitHub Basics — це не лаб. Давай я подублюю послання на першу лабу, тому дивись, GitHub Basics — це просто... я скидав завдання, щоб ви прилогінилися в GitHub Classroom, щоб ваші аккаунти підв'язались до ваших прізвищ, щоб я зміг бачити. А перша лабораторна робота, зараз я продублюю послання в чат на неї. Вона знаходиться в пінах, тому є репозиторій і для першої пугу. Я не тримав, і в мене щось воно там, видно, не туди щось заходить, чи що? Не знаю, що воно. Давай подивимось. Так. А таке запитання, ти зміг поглянути мою роботу, чи ні? Так, чую. Я чую, Сергій, там ти відмітив, що одна з перших спроб, але ніякого фідбеку не знаю. Ні, роботу я не переглянув, тому що в мене GitHub Basics, ми ж не оцінюємо. Зрозумів. Так. Зараз я пошукаю посилання на першу лапку. До речі, хтось дивився те завдання, яке я вчора сказав, чи ні? Я дивився. Це й можеш не шукати, вже вам скинули в групу. Вже окей. Є. Окей. Це той, що теоретичне питання? Зараз. Ні, це не теоретичні питання, це те, що я кидав файл Dictionaries and Expressions, чи Collections and Expressions, по завдання на порівняння словарів. Так. Да. Під кожну... Так, осьмок я якраз скинув. Так, я зараз казав ось про це завдання. В принципі, якщо варіантів немає, то я трохи пізніше скину один з варіантів вирішення. Ось це завдання я зараз кажу. В принципі, плюс один бал з нього можна було отримати. Воно
відносно не дуже важке, єдине, що там є певна особливість. У нас там використовуються експрешени, тобто тут варто було подумати так, як зробити це лише одним експрешеном. Тобто порівняти словники та розрахувати їх хеш за допомогою експрешенів. В принципі, це стосується теми першої лабораторної роботи, тому що це, по-перше, колекції, по-друге, лямбда-делегати. Але, окей, в принципі, ніхто мені ще це не писав, тому я думаю, давайте не відключати нас час і давайте починати йти по лапкам. Хто там перший? Яцюк, це... Я знаю, що у нас два яцюки. Ні, окей. Там букві різниці. Так. Я ту лабу запушив, але не туди, я десь тоді перекину через після здачі окей. Лапу. Так, окей, репозиторій тоді потім подивимось. Можеш розшарити теорію тоді? Теорію це... А. Док з завданням. Поняв. Секунду. А, відкрий шар екрана. Ага. Ну, в мене був висортований sorted list, коротше. Сьомий варіант. Я хочу шарити, ви маєте шарити. So. Тебе sorted list. Окей. Так. Давайте ти почнемо з того, що таке sorted list. Sorted list – це колекція, яка містить собі k-value pair, яка сортується по ключу, є дженерікою, а сортується за рахунок iComparable. А сам iComparable працює як? Якщо там ми порівнюємо елементи нашої колекції, в даному випадку по ключам, там, якщо менше нуля, то це відсортувати лівіше, нуль – це якщо ми знайшли це місце, а якщо більше нуля – це перейти нібито від цієї позиції правіше. Він є подібний, він, можна сказати, реалізує хеш-таблицю, він подібний до Dictionary і Sorted Dictionary. Від Sorted Dictionary він відрізняється тим, що він має бути ще індекс, за яким можна буде звертатися до Sorted Dicts. Dictionary просто він там відсортований. Ой, не сортований. Так само k-value pair, але не сортований. Окей. Можливо, ти зможеш пошарити свою реалізацію, показати трохи? Так, що, є. Ось. В принципі. Але дивися, тут прикол завдання, функціонал sorted list, такого функціоналу крепко немає, там просто k-value і має бути ще ключ, а тут одна. То я реалізував просто, що можна додавати одне значення t-value, і яке сортуватиметься саме по собі по значенню, там, наприклад, ін типу зросту через iComparable. Окей, дивіться, добре, тому що у мене якраз таки до тих, хто робить sorted list з двома k-value pair, дуже велике запитання, навіщо, тому що дійсно, в стандартній реалізації там k-value pair, але все ж таки ніхто не може відповісти на це. Можеш трохи нижче прогорнути? Угу. Давай, може, ти метод там розкажу, що метод? Чи... Та, в принципі. Ну, ось, додаю просто метод додавання елемента, енумератор, мій саме compareTo реалізація інтерфейсу. Окей, okay, загальному питань до коду немає, воно, в принципі, все плюс-мінус стандартно зрозуміло. Давай повернемось до теорії. Так, сюди? Так, окей. Okay. У нас кожна колекція має свою складність вставки, пошуку і так далі. Чи можете навести складність вставки в sorted list? Так, взагалі складність sorted list майже повсюди log n. В тому самому порівнянні, якщо брати з Dictionary чи Sorted Dictionary, там log n, але я розумію, що це за рахунок того, що ми ще працюємо з індексами в Sorted List. Тому там log n, типу, в одній операції, не пам'ятаю, вроді, вставка значення k-value, ой, t-value, там тільки на log n в нього складність. Log n чи не log n? Що? Ти говориш, ти кажеш... Там log n. Там log n чи все ж таки не log n при вставці? При вставці? Вроді on. Окей. Дивись, який пошук найдоцільніше використовувати в впорядкованих колекціях? В впорядкованих колекціях пошук...
порядкованих колекціях пошук. По хешу ти маєш, чи... По хешу? У нас у колекції... Я завжди розумію запитання. Не зрозумію. Диви, є бінарний пошук, є лінійний пошук. Можна придумати інші методи пошуку елементів в масиві. Тобто, як би ти шукав певний елемент в ordered колекції? Так. Якщо чесно, крапку не знаю, що це такий лінарний, бінарний пошук. Бінарний — це буде якийсь одиничний, там воно як розділення йде, чи що? Так, в принципі, так. Окей, давай тоді підемо трохи до події. Я бачив, у тебе в коді є події. Mm-hmm. Тобто, розкажи тоді, що таке подія, навіщо вона потрібна? Подія — це... На базі чого вона базується? Можна сказати так, підписка на делегат. Взагалі вона показує, що ми виконали в своєму методі, веде нібито повідомлення. Але не обов'язково використовувати саме просто свою реалізацію делегата, можна використовувати встроєний делегат, там, event calendar я використовував. Там він може містити два параметри. Перший параметр, який вказує на місце, вроді звідки він, а другий параметр — на саме повідомлення, параметр цього повідомлення. Угу. Окей. А знаєш, що таке делегати? Делегати, так, це посилання на... Це клас, який реалізує нібито посилання на функцію. Покажи, як там C++ колись було. Окей, які типи делегатів ти знаєш? Є мультикаст і синглкаст делегати. В C-Sharp по дефолту там мультикаст делегат. Навіть якщо ми захочемо зробити синглкаст, воно не вийде. Там по дефолту у нас мультикаст. Тобто навіть якщо ми захочемо зробити синглкаст, ми цього ніяк не можемо зробити. Так, так, ніяк, ніяк. Навіть даункастом до синглкаст класу, так? Ну, по ідеї, ні, я як пам'ятаю, говорили, що ні, вроді. Ладно, гаразд, окей. Насправді, це не бажано робити, але все ж можемо зробити таке. Ага, можна. Так, ну і давай, напевно, трохи про лямбди. Що таке лямбда? Лямбда — це подібне до анонімного... Це реалізація делегата, воно подібне до анонімного методу. Просто спрощує для нас реалізацію делегатів, можна так сказати. Позначає там дорівнює цей знак більше. Окей, дивись, знаєш якісь види лямбди, чи просто лямбда і лямбда? Види лямбди? Так. Ну, знаю, маєш на увазі, що лямбди, які реалізують метод, лямбди, які реалізують там значення для параметра, так? Чи не про це? Ну, в загальному так, це називається просто statement expression лямбди, окей. Ага. Ну, в принципі, до теоретичної, як до практичної частини, в мене запитання особливо не виникає, в принципі. 12 за практичну частину наразі може поставити, але я ще передивлюсь. Поставлю це після того, як я передивлюсь це. Ага. І 8 за теоретичну частину теж можу поставити. Ага. Добре, дякую. Немає за що. Так, хто там наступний? Так, я, Мороз Владислав, зараз вам поширити завдання? Так, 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 шерти. У мене також sorted list. Був. Але я, як ви казали, використовував з... Ви бачите екран, так? Так, зараз секунду, я проставлю бали. І перейду до демонстрації, так. Так, давайте визначні колекції. Окей, можеш пошарити екран? Так, я пошарю, наче. А, ні, з кодом. Ага, зараз. Да, підготуйте всі свої pull-реквести, тому що ви будете їх трохи шарити. Якщо у мене будуть виникати запитання, або я захочу щось писати по коду, також це буду питати. Я використовував тільки ті key value pair, бо знайшов такі реалізації в інтернеті, тому саме такі я і використовував. Ну, у мене там два масиви, масив ключів, масив значень, і я вже з ними як попрацював по коду. От. Окей. Okay. Так, то ти покажеш код чи ні? Так, я показую код. Я можу вам скинути pull request свій зараз. Ну, давай pull request хоча б, тому що я бачу цей док з запитаннями.
Так, pull request я скинув вам в чаті. Зараз відкрию ще це, я ще Visual Studio. Так. Так-так. Так. Ага, окей, ну, якщо ти вже використав ключі та значення, тоді можеш розповісти, навіщо це, які нам це дає переваги та недоліки, які на нас це накладає обмеження? Значить, відбувається у нас сортування пари за ключами, тому ми завжди маємо легкий доступ до value, до нашої, до значення, за допомогою там binary search, наприклад. Тобто можемо знайти, можемо вивести, це полегшує саме роботу зі значеннями. Також TK може бути будь-якого типу, там, це може бути там entity, може бути стрінги також. Це ключ, за яким можна шукати value. Які обмеження це на нас накладає? Ну, це накладає, по-перше, таке от у мене з'явилося враження, що якщо я хочу відсортувати щось за допомогою там методу compare, то порівнювати ключі типу TK може бути досить складно. Ну, воно досить складно насправді. Тобто, треба... Окей, а чому це може бути складно? Ну, бо ми, наприклад, не можемо звичайним операторам більше-менше порівняти значення стрінгів, наприклад. Окей, якщо ми все ж хочемо їх порівняти, що ми маємо зробити? Equal compare, напевно. Equality compare. Треба реалізувати. Окей, equality compare, а які ще варіанти є? У нас є ще декілька інтерфейсів, які дають можливість порівняти. Це comparable, compare to, напевно. І... Тут не знаю, ще які є. Так, в принципі, достатньо, окей. Давай ще трохи пройдемось по складностям цієї колекції. Угу. Якщо тобі потрібно вставити елемент всередину твоєї колекції, яка буде складність цієї вставки? Ну, це, напевно, буде велике О, віден. Тобто... Угу. Треба пройти певну кількість ітерацій зробити, щоб знайти там, щоб дізнатися, які там ключі, ну, порівняти ключі, тобто треба буде пройтись по масиву. Окей, so, так, є void function, message. Окей, я можу обґрунтувати, чому делегат ти розмістив всередині колекції, а не десь ззовні? Всередині колекції? Так, 20-й рядок у тебе. Я бачу, так. Да. Ну, створив я... Ну, треба ж за допомогою, щоб метод, щоб івент працював, треба делегат якийсь, вона, івент буде на ньому базуватись. Чому саме колекції, не знаю. Просто створився. Ну, диви, в загальному делегати не вносять в колекції, їх в загальному об'являють десь за колекцією, за межами колекції. Mm-hmm. І можеш, будь ласка, в самий низ свого коду спуститись? Там, здається, є ще один такий момент, за який... Який мені вчора дуже не сподобався. Дисплей меседж. Це для тебе, і для всіх інших. З рівня колекції ми не маємо нічого виводити. Тобто це порушення архітектури, це порушення. Наша колекція, вона має зберігати дані, а не виводити щось на екран. Тобто, якщо ми дивимося Solid, на колекцію з точки зору соліду, це порушення Single Responsibility принцип. Тобто наша колекція має зберігати дані, а виводити їх вже має інша сутність. Тобто цей метод можна в програм CS запихнути в main? Так, так, в програм CS або будь-який інший клас створити додатковий, потім... наприклад, принтер. Просто передаєш туди колекцію, і він через енумератор з цією колекцією взаємодіє. До речі, що таке енумератор, навіщо він нам потрібен? Енумератор нам потрібен для того, щоб була можливість проходити по колекції форичом. Наприклад, це відбувається, зреалізується енумератор за допомогою інтерфейсу enumerable. З різними його перевантаженнями, там, дженериковими і недженериковими також. От. Mm-hmm. Ну, от. Саме так. Ну, і треба ж прописати, ми там наслідуємо enumerator, enumerable, прописуємо метод getEnumerator, і тоді це працює. Гаразд, окей. У нас ці колекції дженерики, так, якщо буде, якщо у нас буде в колекції зберігати типи, які містять в собі unmanagement ресурси.
Тобто це чи вплине це якось на нашу колекцію, та чи накладається на якісь додаткові обмеження чи ні? А, вибачте зараз. Unmanagement ресурсу? Так. Ну, треба буде, напевно, прописати dispose для disposable зробити для нашого типу. Окей. В принципі, добре, до практичної частини у мене запитань. Угу. Запитання є, я їх вчора написав в pull request, до теоретичної частини в мене запитань немає. Тільки можу ставити 8. Так, я тоді перероблю вам, скину pull request. Так, окей. Все, дякую вам. До побачення. Немає, знаєш. Так. Далі я наступний. Антон. Так, шар екран. Шар код. Давай дивитись. У мене четвертий варіант дека, і функціонал, звичайно, Q. Окей. Код же зараз видно, так? Так, так, так. От. Я реалізував стандартні методи вставки в початок, в кінець, видалення спочатку в кінець. Remove я не імплементував, тому що ну, з деки не можна вставити десь. Середини. Окей, давай тут на цьому зупинимось. А, дивись, як ти вважаєш, чи порушує дана колекція якісь принципи правильного коду, чи так потрібно робити і все ок? В якому плані? Саме деке, що... Саме з технічного зору реалізації, так. Дивись, думаю, як ти вважаєш, що видно, ти обрав інтерфейс, якщо в ньому є методи, які для твоєї колекції не потрібно реалізовувати? Ну, взагалі, тут тільки два методи, які не треба реалізовувати, але ну, я ж не можу взагалі ніякого інтерфейсу обрати. Типу, я взяв окей, тільки а чому ти тоді не взяв інтерфейс IonRable? Чому саме iCollection? Бо iCollection, в ньому він реалізує методи, потрібні для колекції. Це clear, contains, copyTo, і так як він вже підтягує геть нумератор, там вже є IonRable. Окей. Okay. Ти знаєш щось про принцип Liskov Substitution принцип Solid? Так, трохи. Можеш його розказати, так? Розкажи, будь ласка, що це? Ну, це принцип правильного коду, наче. А конкретніше, про що він? Ну, прям конкретно не можу сказати. Диви. Liskov Substitution принцип нам каже, що всі що нащадки не мають звужувати скоп можливостей, які нам дають їх на русском. Скажу на русском, тому що не все можу привести. Liskov Substitution говорить, що всі наслідники не повинні сужати функціонал предків. Тобто, а в даному випадку у тебе є iCollection, який є твоїм, який є предком. У нього є інтерф-методи remove. В своїй імплементації ти цей метод робиш throw not implemented, тобто ти звужуєш звужуєш рівень можливостей і тим самим порушиш solid. Так, я розумію. Тобто треба було просто enumerable і цього було б досить? Так. Ну, насправді не зовсім. Тобто у тебе має бути ще не лише enumerable key, а ще й enumerable. Тобто, якщо ти подивишся на реалізацію будь-яких стандартних колекцій, то там іде дві пари інтерфейсів. Перше це з дженериком, друге це без дженериком. А, ну це я так, це я знаю. IEnumerable і IEnumerableT, тут просто okay. iCollection це підтягує, тому... Окей, okay, давай рухатись далі. Давай подивимось, наприклад, на пік елементу. Пік елементу? Пік елементу я не робив, я реалізовував тільки... Ну, пік елементу я подумав, що можна не робити, бо в нас є старт і енд. Типу, я б міг просто ці властивості зробити це властивостями, відкрити, щоб можна було витягувати і не видаляти. Ну, пік це ж взагалі, типу, витягування елементу без його видалення. Але я подумав, що взагалі. Це. Що? В загальному так, це витягування елементу без його видалення. Так. Ну, і я подумав, що можна просто реалізувати з видаленням і пік не робити. Окей. Okay. З цим розібралися. Давай подивимось на те, як ти реалізував енумератор для свого деку. Я реалізував, до речі, два, щоб можна було і в один бік форичом, і в інший з допомогою backwards. Окей. Mm. Okay. Так, і давай ще трохи пройдемось по діях, по делегатах. Що таке делегат? Давай спочатку розберемось.
Ну, делегат – це ніби посилання на функцію. Як Крамар казала, в C++ це аналог визначника. Івенти – це елементи типу, не з допомогою якого інший код програми може реагувати на якісь зміни в цьому типі. Гаразд. За допомогою чого ми можемо визначити делегат, знаєш, ні? В сенсі опис делегату, що? Так, опис делегату. Тобто це може бути, наприклад, метод-хендлер. Ну, от звичайний делегат, можемо анонімний метод і лямбда-вираз. Окей. І давай тоді. Можеш повернутися ще, будь ласка, до теоретичних запитань? Подивимося, що там ще є. Ну, в принципі, напевно, все. В принципі, до теоретичної частини в мене таких критичних запитань немає, але все ж таки Solid ми не оцінюємо в теоретичній частині, але все ж таки моя рекомендація розібратися, що це таке, підівчити, прочитати. З допу реквесту я ще повернусь і відпишу всі коментарі стосовно порушення Solid. Це потрібно буде переробити. А так, загалом, за практичні... Як я зрозумів, то переробити сказати. Тільки реалізувати iNumerable, iNumerable-t без iCollection. І видалити метод remove, так, і додати так, пік. Угу. Добре. А от я, до речі, питав то про рішення. Це ж я правильно розумію, цього вистачить, і далі можна було створювати pull request? Так, в принципі, так. Добре. Unrelated history нам підходить якраз для такого. Добре, дякую. Немає за що. Хто там наступний? Далі я. Шерити код чи так. Завдання? І код, і завдання. Давай для початку подивимось на завдання, що у тебе там. Порівняємо варіанти. Є у мене черга. О, ні, так. Алло. Та-та-та. І там, да. Стек, так? Ну, да, стек на дивіжній. Окей, давай тоді почнемо з того, що таке стек, навіщо він нам і який принцип він реалізовує. Ну, це структура даних, яка реалізує принцип last in, first out, тобто останні елементи додаються один за одним, і на вихід може лише останній піти. Ну, тобто там стекаємо, накладаємо книгу одна на одну, і нижню ми не витягнемо, а знімаємо лише згори. І, власне, в нього є доступ до стеку реалізується саме через топ. Тобто кладемо нагору і знімаємо згори. Окей. Окей. Давай подивимось трохи твій код. Нормально, так видно. Так, нормально. Reflection. Окей, дивись. Ти реалізував два інтерфейси. Ти реалізував такий інтерфейс, як iReadOnly Collection. Які обмеження на тебе накладає цей інтерфейс? Та що додатково ти маєш зробити, щоб цей інтерфейс працював правильно? От, чесно кажучи, цей інтерфейс реалізує вбудований стек, і в нього там, якщо подивитися, то є лише count всередині. Ну і enumerable, і enumerable, ну по дефолту. І, ну, відповідно, iReadOnly Collection, тобто колекцію не можна змінювати, якщо вона, ну, якщо звертатися до цього інтерфейсу, до колекції, не можна додавати і забирати з колекції елементи. Це. Окей, тобто, якщо ми беремо звичайну колекцію, тобто, і просто кастомує її до iReadOnly Collection, то це нам дає можливість просто читати колекцію, так? І чи забороняє це якось модифікувати колекцію чи ні? Ну, це саме модифікувати з точки зору внутрішніх елементів, тобто ми можемо залізти в якийсь там елемент і його модифікувати, але саму колекцію додавати чи забирати з колекції елементи не можна. Окей. Добре. Так. Окей, давай подивимось на те, як ти додаєш елементи в стек.
через push. Ну, тобто в мене є, мені щось коментувати, чи краще не треба? Ні. В принципі, все зрозуміло. Окей. До практичної частини в мене, здається, вчора питань не було, ну, дуже багато було, а по теоретичній зараз розберемось. Окей, якщо ми кажемо про стек, яка у нього складність додавання елементів? О, від одиниці. Ну, там, ну, а ми отримання? Можемо лише так само. Там окей. Лише дві операції у нас. А, так, окей, все добре, гаразд. Давай повернемось до теоретичних запитань і підемо по ним. В принципі, стек дуже проста колекція. Ні, вони тут запитати не особливо є ще. Дивись, у тебе в колекції є така чудова літера у трикутних дужках, як T. Що вона означає? Навіщо вона потрібна? Це, власне, є вказанням на те, що тип є дженериковим. Тобто, ну, дженерик-типи нам надають, ну, є дженерикові і недженерикові. До якихось пір в дотнеті були лише недженерикові, і можна було в колекції заштовхати будь-який тип, тому що в колекції він зберігається за об'єктом, і тому є, ну, вони не були type safety, оскільки, ну, можна було заштовхати все, що завгодно, і потім проблема з тим, як з цим працювати. Тобто ми можемо запхати стрингу, а потім захочете витягти і там додати до якогось інта. Це викликає складнощі, і тому в якомусь там четвертому чи п'ятому дотнеті з'явився дженерік. Тобто цей тип накладає певні обмеження на клас, ну, в нашому випадку на колекцію конкретно. І завдяки цим обмеженням ми можемо задекларувати, як саме працювати з цим внутрішнім типом. Можемо, ну, по-перше, це, власне, ми знаємо тип, який зберігається всередині, і, ну, там можна за базовим типом, ну, тобто, задекларувати базовий тип і напихувати в колекцію похідні від цього базового типу. А можемо також через обмеження where сказати, там, це має бути клас, це має бути структура, це має бути щось, що реалізовує такий-то інтерфейс. І тобто задекларувати правила, з якими, ну, користувач буде співпрацювати з цим нашим класом у загальному. Окей, добре. Диви, якщо ми використовуємо дженерики, тобто вони на нас накладають певні обмеження. Ну, наприклад, в порівнянні цих дженериків. Ми не можемо їх просто так взяти і порівняти. Тобто не можемо написати там дженерик 1 дорівнює дженерику 2, так? Чи все ж можемо? Ну, будуть порівнюватися там посилання. Ну, в принципі, ну, можна зробити, але яка його суть буде? То вже it depends. Типа, зробіть можна там порівняти, а що, ну, що з цього вийде, то вже під питання. Окей. Добре, давай ще трохи. Зможеш трохи розповісти про лямбди та навіщо вони потрібні? Лямбда виразиться в певному сенсі синтаксичний цукор, є розвитком після анонімних методів, а анонімні методи є делегатами. Ну, тут же, що таке делегат? Це клас та інстанс цього класу, який зберігає посилання на функцію, на метод конкретніше, може бути декілька методів, так званий мультикаст делегат. Ну, саме лямбда є. Ну, є, як вони, типу, короткі лямбда-вирази, є лямбда-експрешн, здається, це називається вже, ну, розгорнута така штука. Щось конкретніше можна, може сказати, бо я не знаю так. Напевно, все, що я хочу почути. Єдине, що, можливо, можна назвати принцип ООП
Що це взагалі таке? Будемо повертатися до традиції з прошлої лекції. Останнє питання не на що не впливає, але просто пройдемось по концепціях програмування. Думаю, буде корисно. Ну, інкапсуляція наслідування поліморфізм і, ну, відповідно, детальніше по цих пунктах пройтися. Так, по поліморфізму давай пройдемось. Окей, це, ну, така, як на мене, найсильніша штука в ООП. Це принцип, який дозволяє, ну, там, декілька є варіацій, там, поліморфізм, там, методів, зокрема, ще є перевізні методи в C-Sharp, це теж є одним з видів поліморфізму. Але, ну, загалом це така штука, що, що виходить з наслідування, ну, тобто базою для нього є наслідування, і вона дозволяє нам вище, ну, тобто, працювати завдяки поліморфізму реалізується пізні зв'язування, тобто ми надаємо можливість не на етапі компіляції визначати тип і як з цим типом, як цей тип використовувати, а на етапі рантайму визначається тип за не за типом, який ми описали, власне, там, коли описували зміни, а за змістом, ну, внутрішністями тієї там змінної, яку ми передаємо в цей тип, якось замудрив. Ну, тобто, пізнє зв'язування. Окей, ну, в принципі, до теорії в мене, знову ж таки, запитань немає. В принципі, 8 теорії я можу поставити по практичній частині, здається, вчора. Твій пул-реквест дивився та відписував. Да, я там ще хотів попитати по ньому. Так, я думав, пізніше вже, як всі... Ну, я думаю, напевно, пізніше буде трохи краще, щоб ми всіх встигли. Окей, тоді, якщо буде час, то я ще запитаюся. А, так, якщо що, пиши, в принципі, відповідаю в телеграмі. Наступна я. Так, давай ще, Арка. Так, у мене 6-й варіант, словник. Код показуєш? А, так, давай подивимось на код. Угу. Ось, я стикнулася з цією проблемою, це equals, і можеш підсказати, як краще тут зробити, щоб не було цієї помилки? Ну, в загальному дивись, у нас є декілька інтерфейсів, які нам дають можливість порівнювати дженерики. Тобто це або Equality Comparer інтерфейс, або Icon. Або накладати обмеження, що дженерик має обов'язково імплементувати інтерфейс iComparable, і тоді можна метод compare використовувати, або ж дійсно перевантажувати і використовувати це на свій страх і ризик, але немає гарантії, що воно буде працювати. Але в загальному, загально прийнятою практикою вважається iQuality Comparer використовувати. В принципі, якщо глянути на той самий Dictionary, всередині він цей інтерфейс дуже активно використовує. Зрозуміло. Окей. Це у нас що? Це у нас Dictionary. Так, цей pull request я пам'ятаю. По-перше, давай почнемо з того, навіщо нам структурка в словнику. Ну, я дивилася сорс, і там була структура, але там використовується хеш-таблиці, і це для цього було. Я також зробила структуру, decade value, для того, ну, вона іноді швидше працює, так як в стейці, ну, так як зберігається в стейці, а стек швидше, ніж купа. Ага, окей, давай тоді, якщо ми вже зачепили стек та куб, стек та хіп, давай почнемо з того, що чим ми визначаємо, де ми будемо зберігати об'єкт в стеці чи в хіпі? Ну, так, reference types точно в купі зберігаються.
Окей, а value types тоді де? В стеті. Прямо завжди в стеті? Не завжди. Окей. З цим ми плюс-мінус розібралися. Давай дивитися тепер на прикладі твоєї структурки, так? У тебе є на 15-му рядку оголошена масив entry, тобто твоїх структурок. Де буде зберігатись цей масив? Цей масив... Я дивилась приклади, коли воно... коли структура буде вкупі зберігатися, і я не впевнена, чи цей... в цьому варіанті буде вкупі чи в стеці. Тому так, що... в цьому варіанті воно саме буде 100% зберігатися в хіпі, тому що у тебе є не поодинока структура, у тебе є масив структур, які в свій час не мають обмеження на ті валютики, що це не клас, тому там з розрахунку того, що це може бути reference type, воно буде 100% зберігатися в хіпі. А особливо враховуючи те, що воно все в тебе буде завернуто в дікшенері. Єдине, що в тебе буде зберігатися в стеці, на цей словник – це посилання. Тому саме я і питав, що в чому оптимізація, тому що в даному разі ця оптимізація не дає. Тут варто, напевно, трохи пояснити, навіщо key value pair в Sharp зроблена структура, так, це дійсно структура, але key value pair, вона використовується інколи і окремо від словників від колекцій в сорсах, тому вони зробили її структурою. І дійсно, в тих випадках вона дає перевагу, але якщо це використовується всередині колекції, перевагу у 99 випадках випадків ти не отримаєш. Але давай подивимось трохи нижче, давай подивимось пошук, як ти реалізувала пошук в словнику. Пошук, так, в мене є... Ну, давай ось на прикладі індексатора. Так, давай на прикладі нього. Ну, тут є пошук по ключу, є окремий метод, який шукає цей ключ, ну, шукає індекс цієї entry по ключу. Зараз покажу реалізацію. Передається ключ, і ось тут потрібно це реалізувати інтерфейс для того, щоб коректно порівнювати ключі, щоб не було null reference exception. Якщо... дивись, для того... Ти сказала про null reference exception. В якому випадку у нас буде виникати null ref? Ну, коли ти скинув приклад, коли там є клас створений окремо, він свій користувацький, і коли порівнюєш наче однакові класи, то силки в них різні, і воно викликає null reference exception. Ну, в загальному там трохи не до цього було. Можеш показати метод resize свій? Resize? Так, да. Або ensure capacity. Дивись, як ти вважаєш, у цьому методі всього вистачає, чи чогось все ж таки ні? Навіть не знаю. А, ну дивись. А як, я так розумію, ти дивилася на сорси словника? Так. Що в загальному означає ensure capacity? Тобто, що ми хочемо зробити цим методом? Перевірити, чи співпадає ємність в масиві і в цьому... ємність, яку перевірити. Тобто ми хочемо лише перевірити, чи зробити ще щось? Ну, її збільшити ще, якщо вона не рівна. Так, диви, якщо ми хочемо перевірити і збільшити, тобто ти перевіряєш, якщо в тебе capacity масиву менше, що ти робиш в твоєму коді? Я її збільшую. Ні. Ну, ти я її прирівнюю. Ти збільшуєш capacity лише змінною. А саму capacity словника ти не змінюєш, тобто capacity словника у тебе така і сама і залишається. Тобто тобі потрібно в даному випадку перестворювати масив, в якому ти зберігаєш дані, і перезаписувати, тобто копіювати зі старого масиву в нове. Тобто саме через те виникало null reference exception, що воно не могло туди вставити, куди потрібно. І, до речі, там здається не null reference, а
індекс outbound в range. Так, коли воно вставляється, воно зараз. Так. Коли воно вставляє, ні. Воно нічого не перераховує. Словники в тебе не денне. Ну, внутрішні реї в тебе точно не перестворюються. Mm-hmm. Але окей, давай не будемо зараз на це втрачати час. В принципі, все це я відписував в практичній частині. Mm-hmm. А давай подивимось події, які ти робила. То. Події, і заодно розповісти, що таке події, навіщо вони потрібні. Ну, подія сповіщає систему про те, що якась дія, ну, виникла якась подія, якась дія зроблена, наприклад, потрібно якесь зробити сповіщення, наприклад, от, змінився словник, додався новий ключ value, і тоді виникає подія ця, що dictionary змінився. Окей. А на чому базуються події та як вони працюють в загальному, знаєш, ні? Базуються? Ну так, ну тобто, тобі для того, для того, щоб... делегатах. Так. А що таке делегат? Делегат – це клас, який містить в собі подію, він зберігає посилання на подію. А на подію чи на обробку події? На подію. Гаразд. Давай тоді ще спробуємо інакше. У нас є делегат, так? Яким чином ти можеш описати делегат? Тобто це може бути лямбда-вираз, що це ще може бути? Лямбда-вираз, анонімний метод. А ще? Подія. А, ні, просто метод. Окей. Да, метод. А, давай повернемось до теоретичних запитань. Можеш пошарити свій док. О, давай спробуємо відповісти на 16 запитання, яким саме чином виконується підписання на події та скасування підписки. Ну, на подію підписується. Підписка на подію – це про цей оператор, який там плюс дорівнює і назву події, так? Чи... А, так, про нього. Ну, для цього потрібен сам делегат. І на цей делегат ми підписуємо за допомогою цього обробника події, плюс дорівнює і назва події. Чи сам метод? Сам метод, скоріше. Ладно, окей. В принципі, дивись. Можливо, можеш сказати, що таке принцип інкапсуляції в ООП? Інкапсуляція – це коли ми скриваємо реалізацію якогось метода, ну, якусь реалізацію. Тобто ми реалізацію метода скриваємо в іншій реалізації? Ні-ні-ні. В класі ми сховуємо якусь реалізацію, яка не потрібна, щоб користувач про неї знав, як вона реалізовується. Окей. Ну дивись, в загальному за практичну частину я тобі все відписував, так. Там, в принципі, можеш прочитати, можеш виправити. Здається, я тобі там навіть щось ставив. За теоретичну частину я можу запропонувати 6, тому що є певне нерозуміння, як працюють делегати та підписки на них, як працює в певних місцях колекція, як все ж таки має працювати розширення масиву, тобто
все ж таки я більш склонний до того, щоб ставити за теоретичну частину 6. Добре. Згодна з оцінкою? Так. Окей. Дякую. Так, немає зайчих. Хто там наступний? Далі я. Шарити код, так? Так, так. Так, ось, у мене варіант п'ятий, це динамічний масив. В принципі, я його робив. Я реалізовував iList, тому що я так подумав, що він, в принципі, схожий на list. От. І, в принципі, брав цей інтерфейс. Угу. Окей. Зараз секундочку, оціночку поставив. Так, Dynamic, тобто у тебе варіант з динамічним масивом, так? Так. Так, в принципі, це має сенс. Окей, давай трохи нижче подивимось. View capacity. Окей. Окей. Донлі. Це зрозуміло. Окей, давай далі. Окей, давай ще трохи нижче подивимось. Окей, диви, на 100 рядку ти викликаєш array copy. Можеш розповісти, що це за метод, навіщо він потрібен? Це метод, який копіює вміст одного масиву в другий масив. Поелементно, і тут можна налаштувати, з якого індекса ми стартуємо, на який ми переносимо. Можемо вказати, якої довжини є, по-моєму, сурсовий масив, або ну, скільки елементів ми перенесемо в той масив, який ми переносимо, власне. Окей. Окей, дивись. У мене запитання таке, чи в твоїй реалізації методу copyTo може статися ситуація, яку ти не оброблюєш? Да, може, коли я вийду за рамки масива. Того, в який я переношу. Окей. А чому ти вирішив не обробляти цю ситуацію? А тому що якщо це exception станеться, то його, в принципі, має обробити. Ну, я так думаю, що його має обробити вже кінцевий метод або ну, користувач, по суті. Ні, ти не зовсім зрозумів запитання. Дивись. Тобто тобі кажуть, що скопіюють, чому ти перед тим, як викликати array copy, не перевіряєш сам, тобто не робиш там if масив, який тобі передало, довжина його менше, ніж довжина твого, ти кажеш, що insufficient capacity, тобто недостатнє місце для копіювання. Тобто чому ти не проводиш таку перевірку та таку обробку? Ну, мабуть, що пропустив, але знову, я там трохи тестував його, і, в принципі, array copy сам кидає цей exception, тому я не бачив сенсу в цьому, в принципі. Так, окей, дійсно, правий, він дійсно кидає цю перевірку самостійно. Гаразд, давай подивимося ще на теоретичні запитання, в принципі, до практичного. Частина в мене питань особливо наразі не виникає. Давай підемо відразу, що таке нумератор, навіщо він нам потрібен, та який паттерн він реалізовує. Так? Нумератор – це клас, який здійснює обхід елементів нашої колекції. Він реалізовує паттерн ітератор, який, в принципі, робить те саме. І щоб нам його реалізувати в коді, потрібно віднаслідуватись від iNumerator. Окей, диви. В інтерфейсі iNumerator є інтерфейс iNumerator реалізовує інтерфейс iDisposable. Навіщо зроблено, та чи завжди потрібно перевизначати цей метод, якщо ти робиш кастомний нумератор? iDisposable? Ні, я думаю, не завжди, тому що цей інтерфейс, він позначає, що всередині є якісь ресурси, які потрібно утилізувати перед тим, як цей garbage collector пособирає, ну, здійснить цей, зробить свою роботу, можна сказати. Окей. І має смисл його реалізовувати в інумераторі, якщо у тебе колекція твоя містить, ну, реалізує iDisposable. Гаразд, а якщо ти працюєш з generic типами, тобто ти не знаєш, що в твою колекцію входить, чи потрібно буде, чи не потрібно буде? Тобто до чого ти все ж склонний більше? Якщо я взагалі не знаю, то я б, в принципі, не реалізовував. А якщо я знаю, що туди, ну, я, скоріше за все, або інший розробник буде пхати ті об'єкти, які, в принципі, можна, ну,
потрібно буде діспозити, то, в принципі, да. Тоді вказав би, що VRT має бути діспозитом. Окей. Окей, я з цим згоден. В принципі, я б зробив так само. Можливо, це не зовсім вірно з точки зору безпеки, але, напевно, все ж таки, я б так зробив теж. Диви, можливо, ти щось чув про disposable pattern? Ну, не дуже, скажімо так. Окей. Це трохи out of scope цієї лаби, але це обов'язково буде в третій лабораторній роботі. Це ти маєш на увазі там, де disposable відкриває нам можливість використовувати using? Чи це не те? Ні, це трохи не те. Окей. В контексті цієї лабораторної роботи це не зовсім актуально, а в контексті третій. І подальших буде дуже актуально, тому що там вже буде трохи складніші лабораторні роботи з IOC-контейнерами і так далі. Тому трохи згодом про це ми ще поспілкуємося. Окей, розкажи трохи про делегати, що це, яких типів вони бувають. Ну, делегат – це, по суті, об'єкт, який містить посилання на функцію або на метод. Вони бувають трьох типів – це Single Delegate, Multicast Delegate і Generic Delegate. На Multicast Delegate ми можемо давати посилання на кілька методів, на Single Delegate там тільки один метод. Ну, а Generic, він Generic-овий, там ти сам налаштовуєш параметри, які буде приймати, або Return Type, який буде віддаватися від твоїх функцій. Дефолтні Generic Delegate – це Action і Func. Окей. Диви, ти сказав, що є Action і Func. Можеш розповісти між ними різницю? Типу, навіщо вони потрібні? Func у Action тип, який він повертає, це void, а Func він повертає якийсь тип інший. Ну, ти можеш його налаштувати через параметри дженеріка. Окей, слухай. Ну, в принципі, давай ще трохи. Повернемось до делегатів, якого типу бувають делегати. І на цьому, напевно, з теоретичної частини завершимо. Типу – це типу звичайний метод, анонімний метод і лямбда-вираз. Це? Так, окей, ну давай тоді, поки я ще буду вставити тобі твою вісімку, ти спробуєш розповісти, що таке DRY-принцип в програмуванні. DRY-принцип – це принцип don't repeat yourself, що... Ну, типу, не потрібно просто копіювати і вставляти код, який у тебе багато разів де використовується. Краще винести його в окремий метод і використовувати його. Окей. Добре, 8 я тобі за теоретичну частину поставив. За практичну частину. Я, здається, чекаю твого коментаря, бо ти вже відписав, не знаю. А я там відписав вже. Пізніше. Ага, окей. Тоді я це перевірю. Давайте, хто там наступний, давайте рухатись далі, так, тому що часу у нас, на жаль, не так багато. Так, гарного дня. Я наступний. Так, давай шар екран. Десятий варіант, зв'язаний список. Угу. І до коду. Зв'язаний список, окей. Давай тоді поговоримо відразу про складності вставки елементів всередину цієї колекції. Тобто, наприклад, у тебе є колекція зі 100 елементів, і тобі потрібно ставити 101 після 50-го, тобто між 50-м та 51-м. Яка буде складність вставки? Якщо не помиляюсь, то і вставка, і видалення в linked list – це O1. Справді? А за рахунок чого ти всередині масиву будеш видаляти за O від 1? А саме всередину масиву? Так. Ну, тобто дивись, у тебе потрібно ставити елемент прямо посередині масиву. Ну, або ж видалити елемент прямо зсередини масиву. Тобто, як ти це зробиш за O від 1? Якщо всередину, то O від N. Угу, окей. А якщо... Перший або останній? То O1. Окей, добре. Так, давай трохи ближче подивимося, там ще по коду є трохи. Наприклад, давай підемо до енумераторів. Угу.
Так, вони тут в самому кінці. Вище було. Ось. Так, окей. Ми реалізуємо метод getEnumerate, повертаємо iEnumerate, відповідно generic і non-generic, і за допомогою yield return, якщо є інформація, ці дані якісь в ноді, ми повертаємо, рухаємось далі. Так, в принципі, так, в загальному згоден. Давай поговоримо тепер, напевно, про події. Що це все ж таки таке, навіщо воно нам потрібно? Події в нас побудовані на делегатах. Відповідно, обробники події можна додавати і видаляти в події за допомогою оператора плюс дорівнює, мінус дорівнює, або можна одразу присвоїти. Також цей обробник події має бути якби сумісним з делегатом, на якому побудована дана подія, тобто мати такі ж параметри і це тип, який повертається. Окей. Якого типу делегат, ти знаєш? Є три типи. Які, чи це про сингл і мульті? Сингл та мульті. Так, є сингл, є мульті, є дженерік. Мульті. А що таке сингл, мульті, дженерік? Це три. Це я три назвав. А що таке дженерік делегати? Які можуть приймати якийсь тип, який ми вже в ході компіляції вкажемо, якщо це дженерік. А, тобто ти хочеш сказати, що у нас single cast делегат не зможе обробити подію, яка буде передавати свої аргументи в виді дженерику, в вигляді дженерику? Зможе. Так, а в чому тоді різниця між single cast та дженерик делегатом? Ну, взагалі, основні це сингл і мульті. Ну, то так, але все ж таки цікаво, що таке дженерик. Тому що я про такий делегат не чув. Ну, я ж кажу, їх два. Сингл і мульті. Окей, ну давай тоді ще підемо трохи глибше в цю тему. Що таке сингл та мульті і в чому їх різниця? Сингл делегат може зберігати посилання на один метод, а мульті на декілька. Так, ну, в загальному окей. По делегатах так. Можливо, ще про лямбдочки зможеш щось розповісти. Лямбда. Лямбда вирози нам, це вже казали, здається, це такий синтаксичний цукор у нас є в C-Sharp. Вони використовуються, наприклад, навіть для того самого делегату. Туди можна одразу записати, як буде виглядати наш метод, а не передавати сам метод. Якщо говорити про анонімні типи, то там властивості лише для читання в нас. Тобто ми можемо записати, коли будемо повертати з анонімного методу, лише значення цих властивостей і далі читати їх, але потім ми не зможемо змінити їх значення. Угу. Окей. Ну дивись, ну, в принципі, за теоретичну частину я можу запропонувати сім, тому що ти звідкись придумав generic делегат. Це щось дійсно цікаве. То оговорка. Ну так. Розумію. Ну, в принципі, сім я дійсно можу запропонувати. В принципі, до більшої частини в мене теоретичних запитань, в мене претензій не виникає, але все ж таки до делегатів певні запитання є. Добре, можна сім, але ще таке дуже швидке запитання по цьому додатковому завданню. Я вчора його починав робити. Я розумію, що там треба написати реалізацію для цих, що там, делегати? Для двох експрешенів. Для експрешенів, так. Це правильно, я розумію, що там потрібно самому описати логіку хеш-коду? Так, в принципі, так. Насправді, там все доволі просто, тому що в тому прикладі, який я сказав, там дикшенер інтів та стрингів. Для інтів та стрингів там вже чітко визначені
get-hash-код, і їх можна сміло викликати. Тобто я скину один з варіантів відразу після лекції, щоб просто був приклад того, що потрібно зробити. Але так, ну давайте встановимо на це завдання певний дедлайн. Я думаю, десь до неділі вам часу має вистачити. Тобто ця задача актуальна до 2 жовтня. Я про це напишу, і, в принципі, до 2 жовтня можете поламати трохи голову. Це дійсно прикольна задачка. Задачка взята не просто так, це задачка з мого поточного проєкту, якою я вчора трохи ламав голову. Окей. Окей, хто там наступний? Так, далі я зараз шарю екран. Так, у мене був другий варіант, це черга. Показувати код. Давай. Я хочу подивитися, скільки у вас там ще залишилось, але то я зроблю на фоні. Так, що там? Щось так. Ну, от у мене contains, який я ще не змінила. Я бачила там виправлення по... Окей, давай відразу підемо до події. Що таке подія? І на чому вона базується? Ну, якщо просто, то це посилання на функцію. Це певний тип. Ми прописуємо подію, потім створюємо екземпляр події. І можемо, якщо у нас відбувається певна подія, тобто івент, викликати функцію. Окей, давай, так, якого типу бувають наші делегати? Ну, мультикаст і синглкаст. Так, окей. Тобто мультикаст це коли у нас декілька функцій, а синглкаст одна. Окей, а можна навести приклад синглкаст делегата? Приклад, мабуть, не наведу. Окей. Так. Долагати. А що таке, до речі, event args клас у нас є такий в C-Sharp? Який клас ще раз? Event args. На 10-му рядку він у тебе є. Ну, події, тобто тут я створюю по факту екземпляр класу делегата. А ні, а навіщо нам цей клас взагалі потрібен? Події, вони потрібні для того, щоб відслідковувати, коли у нас сталася якась подія, і викликати сам метод делегату. Викликати метод делегату, ну, в принципі, трохи ні, воно більш використовується для того, щоб все ж таки, напевно, через них передавати параметри. Так. Ну, тобто приставка args, arguments, вона ж нам про щось каже, так? Так. Окей. Давай подивимось твій файл program.cs. Зможеш пояснити, будь ласка, 15, 16, 17 рядок, що там за такий цікавий оператор плюс дорівнює? Це підписка на події, тобто ми якраз ось ці всі події робимо підписку, тобто у нас викликається при виконанні цієї події викликається певна функція. І ми можемо підписувати декілька функцій. Якраз от плюс дорівнює. Окей, дивись. В даному випадку ти визначила хендлери для подій через лямбда вирази. Як ще б могла це зробити? Просто через звичайну функцію. Окей, а ще як? Через анонімний метод, можливо. Так. Але єдине, що скажу таке, що в C-Sharp функції
функції ну, немає, методи, це поняття не використовується, так. Але то вже таке. Окей, in general, давай повернемось до колекції. У тебе була черга. Так. Окей, ти реалізувала чергу за допомогою зв'язаного списку. Як ще її можна було теоретично реалізувати? Теоретично через масив. Окей, а ще як? Через однозв'язний список. Окей. Гаразд. А якщо ти робиш чергу через linked list, неважливо, single linked list чи double linked list, які це обмеження на тебе накладає? Обмеження те, що ми не можемо додавати всередину установи і видаляти. Через саму ідею черги. Окей, з цим згоден. А, дивись, ти випадково не дивилася реалізацію linked list-а в .NET? Дивилась. Окей, тоді ти маєш знати, що в C-Sharp немає linked list-а як такового, у нас є circled linked list, тобто він йде замкнутий. Тобто якщо ти доходиш до останнього елементу, то наступний він вказує на перший, так? Знаєш це, так? Так. Чи можеш ти такий прийом застосувати, якщо ти реалізовуєш чергу? По ідеї можна, але треба відмічати точно, де у нас початок. Окей, а доцільно це буде застосовувати в черзі? Мабуть, не дуже. Гаразд, окей. В принципі, можливо, можеш ще, будь ласка, показати свій нумератор, як ти його реалізувала? Так. І думаю. В принципі, стандартно. Окей. На цьому в мене тут більше в мене, напевно, запитань до теорії немає, але поки я буду ставити 8 балів за теоретичну частину, пропоную тобі розповісти, що таке наслідування в ООП. Наслідування – це коли у нас певний клас може наслідувати інший, тобто нам не треба заново прописувати методи і поля класу, які є вже, а просто наслідувати з іншого класу і використовувати їх. Або ми можемо також перевизначити методи. Гаразд, дивись, а на прикладі C-Sharp, які в нас є типи наслідування? Типи? Наприклад, є множинне наслідування, є одиничне наслідування. У нас в C-Sharp є тільки одиничне наслідування. Так, окей, добре. А множинного немає. Так, добре. Окей, хто там наступний? Давайте рухатись далі, тому що час у нас залишається не так багато, а людей ще багатенько. Да, далі Зозулюк із 02. Так, давай дивитись, що у тебе. 10-й варіант, зв'язаний список. Давай дивитися, окей. Давай відразу до коду. First last, окей. First. Вірочки є. Окей. В принципі, в загальному. Можеш, будь ласка, ще спуститися до ітераторів швиденько? Давай подивимося, що там з ітераторами у тебе. Я реалізовував свій клас, можу я відкрити? Так, відкрий, будь ласка. Current to key, current to play. Next, inserted. Окей, у тебе тут є метод dispose, підкажи, будь ласка, навіщо ти його додав? Чи необхідно його додавати? Чи можна просто видалити його і все?
метод dispose, він виходить так, що enumerable-t наслідує інтерфейс disposable, інтерфейс disposable містить в собі лише один метод, це dispose. От, використовується при звільненні керованих ресурсів, от, ну, так як, ну, типу, я би його додавав йому якусь реалізацію, якби був впевнений, що мені в мою колекцію буде передано типу об'єкти, які можна disposeти. Ось. Окей, гаразд, з цим розібралися. Давай тоді підемо до делегатів, знову ж таки, що таке делегати? Так, делегат — це посилання на метод, власне. Окей, навіщо вони нам? Навіщо нам взагалі така фіча, як делегати? Можливо, варто їх просто викинути з C-Sharp і все? Та я думаю, якщо створили, значить треба. От. В принципі, за допомогою делегата, власне, делегат описує посилання на методи, які відповідають сигнатурі делегата, тобто параметри, які ми передаємо, і типу повертаємо значення. От. Ну, типу, навіщо вони потрібні? Ну, в принципі, на них можна базувати івенти і викликати, що, типу, сигналізувати систему, якщо щось відбувся, якийсь екшен. От, їх можна заюзати, не знаю, ну, з такого, типу, більш примітивний варіант, там, щоб, ну, окей, якщо в нас є якась консольна менюшка, і в нас там однотипні методи, то, типу, через делегати зробити, а не робити спліч, і там кожен кейс розписувати. Окей, general, це має сенс. Давай повернемось до теоретичних запитань. Відкриєш, будь ласка, той документик. Давай поглянемо, що у нас там є. Так, поясніть визначення інтерфейс. А давай, якщо ми вже трохи говорили про ітератор, давай повернемось до третього запитання. І ти спробуєш пояснити паттерн ітератор та його реалізацію в .NET. Ну, паттерн ітератор взагалі передбачає те, що ми повинні послідовно пройтися по якихось айтемах, і в .NET він реалізований за допомогою, ми імплементуємо інтерфейс IEnumerable, який містить собі метод викликати enumerator. От enumerator вже містить собі це property current, методи moveNext і reset, тобто отримати поточне значення, на якому ми знаходимося, перейти до наступного і reset, тобто повернутися до початкового. Окей, дивись, цим зрозуміли, про делегати трохи поговорили. Слухай, ну, напевно, в мене так запитань немає. В принципі, за теорією можна запропонувати 8, напевно, в принципі, все, що запитати, пояснити. Окей, дякую. Загально, давайте, хто там далі, давайте трохи швидше робити, тому що часу у нас небагато. Так, доброго дня. Далі Даньков. Да, так, давай ще. Прохання, я просто ще не встиг до кінця як освоїти, осягнути, як я мав би його зробити. Просто як в сорсі я дивився, в мене шостий варіант словник. І тут в реалізації вказано, що динамічно зв'язаний список або вектор, а в сорсі він зроблений за допомогою хеш-таблиці. То чи можна його як на базі хеш-таблиці зробити? Таке запитання. Ну диви, якщо ти просто хочеш скопіювати, то теоретично ти можеш просто скопіювати та принести. Ну, ми просто про це поговоримо, але захищати хеш-таблиці буде важче. Ще раз? Захищати хеш-таблиці буде важче, набагато важче. Тому що хеш-таблиця, вона сама структура даних набагато складніша, ніж зв'язаний список або вектор. Теоретично можеш, але захистити це буде складніше. Ну, просто за суттю своєю, просто як і пари є, як ключ і значення, тобто вони якось ближче один до одного знаходяться, ніж зв'язаний список і словник. Якось так. А, окей, ну ти ж розумієш, що хеш-таблицю тобі теж потрібно зробити з нуля. Так, я зрозумів. Тоді, окей. Так, тоді, теоретично можеш робити. Тоді я так зрозумію, що в мене коду особливої не буде, що показувати, в принципі. Якщо ти будеш робити свою хеш-таблицю, буде. Ну,
Я просто як почав як сорсу брати. Ну, я взяв сорсу всі інтерфейси, окрім тих, що відповідають за серіалізацію, і я вже засів робити, і в мене навіть зараз воно не повністю готове. Щоб було ну, показано. Слухай, ну, то ж, те, що ти не взяв інтерфейс серіалізації, то вже добре, бо я бачив квести, де є інтерфейс серіалізації. Ну, я дуже чекаю, коли ті люди прийдуть захищатися. Я просто як ну, розумів, що варто якнайменше зробити, бо це все потім тестами потрібно ще покривати. І тому так запитати. Так. Окей. Можна по теорії? Так, давай. Я сьогодні завантажу і цей. Вже так, окей. Ну давай, якщо словник, давай тоді підемо відразу. Що таке словник загально? Ну, словник — це структура даних. Ну, в різних мовах є різні концепції. Його ну, можуть називати хеш-таблиця, можуть називати мап, його, але суть одна й та сама. Це, я б сказав, колекція, яка зберігає елементи з двома значеннями. Тобто є ключ і безпосереднє значення, і ми отримуємо значення елемента за ключем. Тобто key-value pair, ну, як... Типу такого. Окей. Гаразд, давай тоді спробуємо ще пройтись по складності вставки в словник. Якщо ти все ж таки казав за хеш-таблицю, давай тоді ну, будемо дивитися на базі хеш-таблиці. Хеш-функція в нас працює завжди однаково, тому я б сказав, що складність константа O1. А ти впевнений в цьому? Не дуже. Окей, давай так. Ну, якщо ми вже розмовляємо про про словник на базі хеш-таблиці, то у цього словника є всередині бакети, так? Так. Дивись, якщо у тебе є, наприклад, така key-value pair, де у тебе йде, як key це число, одиничка, так. А як pair у тебе йде list чисел, так? Тобто value в мене list, правильно? Так. Ну, і тобі потрібно ще в цей. І тобі потрібно в це вставити, в цей ліст. Яка буде складність у тебе? Буде враховувати складність словника? Складність ліста, чи складність і того? Я думаю, що складність і того, тобто в нас же ж під ліст може бути виділена різна кількість пам'яті, тому. Ну, в загальному дивись, насправді буде враховуватись лише складність ліста, тому що ти був правий, вставка ключа. Зазвичай відбувається за овід. Ну, я просто не розглядав, що ми якісь там насправді, логен, але... динамічні будемо. Але порівняно вона може бути маленькою. Окей, зі складністю оку дивись. Якщо ми говоримо знову ж таки про словник на базі хеш-таблиці, це накладає на нас певні обмеження. Ну, тобто не на нас, а на ті типи, які ми можемо використовувати. Які це обмеження, знаєш, ні? Які саме обмеження? Так, які саме обмеження? Ну, якщо ми хеш-таблицю ми застосовуємо, то у нас як іде хеш-функція, яка в нас визначає ну, я б сказав, що ну, я б якщо робив на базі хеш-таблиці, то я б не застосовував. От якраз от як попередній приклад був з лістами, я б не застосовував ну, як динамічні елементи в структурі на базі хеш-таблиці. Я би так зробив. А що ти маєш на увазі динамічні елементи? Ну, тут ті, які можуть змінювати свій розмір, тобто, наприклад, лісти якісь і так далі. Тобто я би до більш простіших елементів в цю структуру застосовував. Ну, диви, у тебе ж динамічна, у тебе ж структура дженеріковська, а те, що я запихнув дженерік, тобто це вже справа користувача. Тобто ти ж це ніяк не обмежиш. Ну, я можу на дженерік обмеження покласти там, ну, через where-оператор там сказати. Ну, це вже що... щось таке. Типу, дивно. Чесно, ну, трохи дивно, бо навіщо? Тоді... Ну, тоді я не скажу, як, щоб це толково звучало. Які саме обмеження? Ну, наприклад, для того, щоб entity правильно розподілялась по хеш-таблиці, ми маємо перевантажити у них equals та хеш-код. Це щонайменше. Угу. Окей. Окей.
принципі, це за хеш таблицями з словниками. Окей, давай ще спробуємо трохи розібратися, як працює енумератор в словнику, як би ти його реалізовував, щоб він тебе повертав. Ну, енумератор, це в нас він працює через як yield return. І за означенням ми повинні як передавати ключ, з яким ми шукаємо елементи, і енумератор повинен повертати як цей. Ну, out, там я наче дивився в сорці, то там як було key value, там повертало. Окей. Це звучить добре. Гаразд. Давай тоді потихеньку спробувати до делегатів. В принципі, знову ж таки, який раз за сьогодні вже буду запитувати, що таке делегат, навіщо вони потрібні? Ну, делегат — це, як, ну, по-простому, як казали, це вже поінтер на функцію. Він в різних мовах так існує, але от в C-Sharp він в такому форматі. І він, для чого він потрібен? Ну, я максимально просте таке спрощене відповідь, яку я для себе так вивів, щоб не смітити в колстек, я би так сказав. Ну, для мене так він потрібен, щоб розподіляти пам'ять краще. От мені так здається, якщо так... Це довга, так. Окей. Давай так. Тоді підемо трохи далі. Як саме це захистить наш колстек від того, що ми в нього будемо писати багато? Ну, ми ж, ну, замість того, щоб викликати, як в різних ділянках, тобто метод, і, ну, як я розумію, що ми просто засовуємо в, як в показчик метод, якщо грубо кажучи. І в нас, коли викликається сам делегат, то це працює трішки по-іншому, ніж ми просто як метод викликаємо з дужками, і він записується в колстек. Окей, а що буде тоді, якщо в нас, як буде виглядати наш колстек, якщо всередині події, всередині делегату нашого виникне ексепшн? Всередині обробника навіть краще, давай. Можна ще раз питання? Ну диви, у нас є делегат, певно, так? Є так. Подія, на яку ти підписуєшся. Так. І робиш обробник. Так. І в цьому обробнику виникає ексепшн. Що буде в нашому колстеці? В колстеці? Ну... Я так розумію, що в ньому також виникне ексепшн, і як саме і з посиланням саме на той метод, який викинув за ексепшн. А, окей, гаразд. До цього повернемося. А що буде зі стектрейсом? Що ми будемо писати в стектрейс? Тут я не скажу вже. І чи гарантовано ми щось взагалі напишемо у стектрейс? Ну, щось точно напишемо, тобто ми як... приблизно, як вкажемо ланцюжок, за яким виник цей ексепшн. Тобто ми там... насправді, далеко не завжди. Насправді, в найближчих версіях .NET події була ідея взагалі прибрати, тому що вони дуже сильно заважали, дуже сильно не thread-сейфні. Тому, насправді, це не дуже такий добрий поінт використовувати події для того, щоб не смітити в call-stack. Call-stack, він на те потрібен, що типу, то фігня, в яку ти будеш лазити лише в якихось критичних випадках, і тобі плюс 2-3 записи нічого не вирішують. Взагалі, насправді, я про таке і не чув в контексті подій. Але все а яке тоді, ну, більш правильне визначення, для чого делегат потрібен? А, насправді, події розроблялися спочатку під десктопну розробку. Десктопна розробка на VPF, Windows Forms та інші. Ну, це логічно, сказав, що вона вся базується на події. Також на цьому частково намагалися зробити реактивну розробку під десктоп, але не увінчалось успіхом, тому що воно не thread-сейфне все і зроблено дуже на костелях. Тому в загальному це більш під десктопну розробку, аніж під, як воно називається, аніж під... веб-девелопер? Під веб, під бібліотечки і всяке таке. Окей.
Давай ще тоді спробуємо визначити, які є типи делегатів у нас. У нас є два типи делегатів. Ну, синглкаст і мультикаст делегат. Окей, в чому між ними різниця і чи можна вести приклад синглкаст делегату? В синглкаст делегат ми можемо засунути лише один, а в мультикаст ми можемо на нього посилати, що ну, ті методи, які співпадають з ним сигнатурою. І як приклад, як синглкаст делегат, наскільки я знаю, він наслідується від System Delegate, наче там, як він описаний. Окей. Гаразд. Думаю, що, в принципі, на цьому мене все. За теорію, в принципі, 7 я можу тобі поставити, тому що трохи плаваєш в хеш-таблиці. Я згоден. Добре, дякую. Пул реквест, дякую. Так, окей. Головне, встигне до 28-го, щоб не було мінус балів. Так. Давайте, хто там далі? Я наступний, Трещенко. Так. Екран демонструвати, так? Так, звичайно. Зараз. Видно? Так, загально видно. Та. О, а оце мій варіант. Давай почнемо з того, що навіщо у тебе всюди дописані this? This. This, ну, це повинен, це для того, щоб вказувати на саме ті параметри, які написані у моєму класі. Тобто this array це буде стосуватися мого параметра array. Я загалом то я згоден, можна обрати this, тому що... Тобто це лише тобі цікаво. Тобі так більше подобається? Так. Ага, окей. Добре. Так. Гаразд, з цим згоден, а я не можу. О, до речі, це дуже цікаво, що черга реалізована на слон, не на лінк-лістах, а саме на масивах. Давай тоді поговоримо про те, які обмеження накладає реалізація черги через масиви. Через масиви? Ну, по-перше, те, що кожного разу саме у моїй реалізації, кожного разу, коли ми будемо додавати якісь елементи у чергу, то потрібно збільшувати чергу на одиниці. А для того, щоб збільшити свою чергу масив, потрібно створювати новий масив з більшим розміром і потім копіювати ці значення. Ну, це одне із таких мінусів. Окей, чим ти можеш аргументувати саме такий вибір стратегії, щоб кожного разу перестворювати? Та нічим, по суті, можна було б і інші реалізації зробити, але я десь прочитав, що черга зроблена так, що коли ми додаємо елементи, то після їх видалення все рівно розмірність нашої черги, вона залишається однаковою. Тому я так і вирішив, що хай тоді так буде масивно. Окей, з цим гаразд. Зараз. Дивись, давай тоді спробуємо порахувати складність ставки того елемент в масив. Складність вставки. Ну, загалом, для черги складність любої операції це O1, а для моєї черги навіть не знаю, як враховувати те, що буде збільшуватись масив кожного разу. Ну, в загальному O1, але я бачу, що у тебе два рази рейкопів звається. Чомусь я не... Так, це зроблено для того, щоб... Загалом цей механізм створений для того, щоб максимізувати, якби, місце у моїй черзі. Ну, наприклад, якщо ми створимо чергу і додамо до неї 5 елементів. Якщо ми визовемо метод DQ, то, наприклад, двічі, то у нас залишиться 3 останніх елемента. Потім у нас є вибір або знову видаляти, або додати ще раз елемент. Так от, цей механізм створений для того, щоб коли я додаю елемент, я елементи додаю вже у пусті ділянки цього масиву. Тобто не ще раз збільшую масив, бо так би він збільшувався кожного разу при додавлянні. А це, ну, я ж рахую, це нераціонально. І тому
перший рядок – це копіювання від голови до кінця, а другий рядок – це копіювання від початку до кінця. І у нашому новому масиві вже ці значення будуть, ну, можна сказати, порядкованими. Тобто голова буде першою, а хвіст буде останнім, як і повинно бути. Окей, добре. Давай тоді стрибати до ітераторів потихеньку. Ой, та давай до ітераторів. Давай поговоримо про ітератори в твоєму масиві, як ти їх реалізовував. Ну, я реалізував за допомогою ось наслідую від iNumerable. У iNumerable є метод getEnumerator, і в свою чергу нумератор буде повертати екземпляр класу нумератор, який я далі описую далі. А тут, ну, в свою чергу, у нас, звичайно, є три методи. Це moveNext, current та reset. І так і повертаються елементи із черги. Угу. Окей, добре. З цим зрозуміло, в принципі. Угу. Окей. В принципі, давай спробуємо поговорити про делегати. Що таке делегат, навіщо вони нам потрібні? Ну, делегат – це, по суті, якщо простими словами говорити, то це посилання на метод із якимось чітко визначеним списком параметром та типом значень, яке повертається. Окей. Так, які типи делегатів ти знаєш? Це про сингл та мульті, чи про анонімні методи? Ні, сингл та мульті. Ну так. Так, це про сингл та мульті, окей. Давай тоді, якщо ти вже їх назвав, давай спробуєш навести приклад сингл каз делегату. Ну, їх, наскільки я розумію, в .NET немає сингл каз. То... А що таке action? А function? А. Та ні, ну, single-cast так і не назву. Ну, типу, single-cast... Окей, давайте так. Чим single-cast відрізняється від multi-cast? Ну, в тому, що ми можемо до multi-cast делегат додати декілька обробників подій, а single тільки один. Угу. І, тобто, в action ми скільки можемо додати обробників? Ще раз, сингл? В action. Якщо ми беремо делегат в action. Ну, один. Ну, тобто все, що вони є в .NET, так? Угу. Так. Окей. Давай рухатись далі. Давай ще спробуєш розповісти мені, що таке дженерика. О, давай навіть так. У тебе у 125 в рядку є дефолт T. Що це означає? Навіщо? Так. Угу. 125. Дефолт T – це... такий оператор, який повертає значення за замовчуванням певного типу. Тобто, якщо буде замість те, наприклад, int, то буде повертати 0, якщо string, то null, наприклад. Окей, добре. Ну, в принципі, до теоретичної частини мене немає, по практичній, здається, я вчора відписував. Угу. Я там поставив запитання про Docker. Так, я тоді відповів. Я передивлюся, але це, скоріш за все, не сьогодні буде. Да, окей. Добре. Так, давайте наступне. Так, дякую. В принципі, 8 ставлю. Немає за що. Доброго дня, я наступне. Так, давай шар екран. Давай, рухатись далі. Так. Ось у мене був п'ятий варіант. Я не вмію, що назив. І ось... моя реалізація. П'ятий варіант, динамік рейланс. Окей, давай, давай нижче дивитись. Стоп. А давай, ну, поговоримо, що таке і синхронайзд, синкрут. Навіщо це нам потрібно? Так, ну, по черзі. Ось із read only. Це теж не що це воно буде тільки для читання, взяла false. І синхронає, значить, що, ну, як воно вертає значення, от, що показує, являється, чи є колекція, якби, синхронізованою.
Тобто потокобезпечною. Ось. І... Давай запомнимось трохи на ісинхронайз. А з якого інтерфейсу ми це отримуємо? З якого інтерфейсу нам приходить до нас? Так, ісинхронайз ми отримуємо з інтерфейсу collection. Окей. Ну, I давай трохи про синкрут. Так, зрозуміло. Яке запитання було? Ще раз. Давай трохи ще про синкрут розкажи. 17 рік. Ой, 37. Ну, синкрут означає, що... Так, зараз, секундочку, я подумаю. Ну, типу ж це... Чесно говоря, забула. Окей. Давай спробуємо тоді трохи нижче полистати. Наприклад, до... Ох, ну давай до Ed повернемось. Давай повернемось до Ed. Ага. А зможеш мені порахувати складність свого методу Ed? Думаю, один. А як це? Ну, хоч так, я додаю якийсь айтем, при цьому збільшуючи розмір, ну, типу, знову створюю собі новий розмір більший, виходить. Тоді, може, ОН виходить? Так, сорки, мені потрібно на 2 хвилинки відключитися буквально. Я б до вас перезайду, сорки. Recording stopped. Так, давайте вже, напевно, трохи пришвидшуватись, бо трохи з роботи пінгують. Окей. Все ж таки складність тут в овід одиниці буде чи ні? Допустимо, буде. Ну, як сказати, ми добираємо, виходить... Ми, принаймні, купіюємо масив тричі, тобто овід одиниці у нас не буде в жодному випадку. Давайте рухатись далі, давайте перейдемо до енумераторів. Типу, у нас не може бути складність овід одиниці, якщо ми копіюємо масиви. Так, окей, нумератор через гілди, окей, elements i, custom cast, окей. Давай ще ремув подивимось. Трохи на ще. Ага, тут він великий, successful deleting. От він великий. Окей, дивись, що, можеш сказати, що не так у 118-му рядку? 118-му. Ви казали, що equals не потрібно, ну, недоцільно використовувати для порівняння. Окей. Okay. In general, це так. Гаразд, давай рухатись до того, що таке делегати.
Навіщо вони, яких типів вони бувають? Угу. Так, ну, окей. Делегати – це такі об'єкти, представники об'єкти, які вказують на методи. Ну, тобто це показчик на методи, і з його допомогою можемо викликати ці методи так. Типи делегатів – це, мається на увазі, single cast і multicast, да? Так, то так. Ось single cast, що тільки один метод можемо, а multicast – декілька методів. Окей, давай ще. Зможеш розповісти, що таке інтерфейс iDisposable? І навіщо він нам взагалі потрібен? Так, ну, iDisposable, він взагалі використовується тоді, коли потрібно, так сказати, управляти звільненням пам'яті. Тобто ми його використовуємо для того, щоб... Якщо, ну, його треба розвивати тоді, коли тип, що використовуємо, він, ми хочемо використовувати якби видання ресурсів самостійно, щоб можна було керувати цим. Окей, ти кажеш видалення ресурсів. А що там, які ресурси ми можемо видаляти? Ну, тобто можемо ми через метод dispose видалити сам клас? Просто взяти його і видалити з пам'яті. Ну, якщо чесно, я ніколи не користувалася цим, цим інтерфейсом, цим методом, але цілий клас, я думаю, ні. Окей. Добре, ну дивись, за теоретичні частини я можу поставити 7, тому що все ж таки трохи є проблемка з розрахунком складності для колекції, в принципі. In general, до всього іншого запитань. Таких принципових немає. Згодна, ні? Так, да, згодна, дякую. Окей, давайте, хто наступний шарти екран. Так, давайте дивитися, що у нас тут. У мене також п'ятий варіант. Окей, давай подивимось спочатку на код, що там за динамічно зв'язаний список, що то таке взагалі. Ну, Капасті, диви, у тебе не динамічно зв'язаний список, у тебе такий цей, як він називається, звичайний масив. Десайса, окей. Ну, то окей, то, в принципі, я до цього лояльно ставлюсь мені, все одно на базі чого ви реалізували, єдине що. А чому саме ти вирішив реалізовувати це не на зв'язаному списку, а на масиві? Можеш пояснити? Ну, оскільки десь вичитав в інтернеті, що є реалізація такого, і спробував її реалізувати. Окей, давай тоді подивимось трохи нижче на код, наприклад, на енумератори. Окей. А трохи нижче move next можеш показати? Next, ще. Ага, окей. Окей, добре. Давай тоді спробуємо з'ясувати, що... Так, окей, давай спробуємо з'ясувати, що таке у нас взагалі енумератор, навіщо він нам потрібен, та який паттерн програмування ми за допомогою цього класу можемо реалізувати? Ну, паттерн – це ітератор. Він нам необхідний для проходження по переліку, по колекції, не вдаючись подробиці її реалізації. Окей. Добре, згоден. Давай ще спробуємо з'ясувати такий момент. Що таке делегати і за допомогою чого можна писати делегат? Делегат – це спеціальний клас, який містить посилання на методи. Угу. Що ще? За допомогою чого ми можемо делегат реалізувати?
Так, алло. Ну, можна використати Multicast Delegate, можна через анонімні делегати. Окей, гаразд. А ще як? А, через лямбда. Гаразд, а як ми можемо описати делегат з допомогою мультикасту? Тобто як нам це допоможе? Ну, просто описується delegate, передається, визначаємо його сигнатуру, і потім при необхідності додаємо у нього методи. А, ну це трохи не те, що я хотів почути насправді. Диви, типу, multicast delegate — це одна штука, а single-cast. Ти назвав дійсно multicast delegate і single-cast — це типи делегатів. А описати делегати ми можемо з допомогою звичайного методу handler, за допомогою анонімного методу та за допомогою лямбди. Я все ж таки більше це хотів почути, але окей, in general, ти плюс-мінус те саме сказав. Ви можеш повернутися, будь ласка, до списку теоретичних запитань? Давай. Слухай, давай 16 питання спробуємо. Поясніть, яким чином виконується підписання на події та скасування підписки. Ну, multicast delegate, там перевизначений оператор плюс дорівнює, мінус дорівнює. Це, власне, додавання та прибирання підписки. А воно там реалізує у базовому класі, є метод combine і remove, здається. Чи clear. І через нього також можна додавати або прибирати підписку. Окей, ну дивись, 7 з 8 я тобі за теорію можу поставити, є трохи нерозуміння в делегатах, тобто все ж таки ми не можемо реалізувати делегати з допомогою мультикасту. Це трохи не те. А так, в принципі, непогано розумієш, орієнтуєшся в теорії. Згоден, ні? Ну так, згоден. Так, рухаємо. Окей, хто там наступний? Удачі, Артем сказав пропускати його, він до лікаря пішов, то буду наступний я, Дон. Угу. Окей, скажи йому, щоб він написав мені, то пара затягнулась, можливо, йому буде зручно здати в інший час, якщо пара затягнулась, і він планував дійсно. Добре, я йому напишу. Мені стрімити екран? Так, да, давай. Так, коду в мене наразі ще немає готового. Ага, який варіант у тебе тоді? Сьомий. У мене відсортований динамічний масив. Масив. Окей. Як ти його збирався робити? Лише одне значення чи два дженеріка? Я от думав спочатку його з двома значеннями, саме по ключах, як словник відсортований робити. А потім подивився, що інші деякі робили, в принципі, і без ключів. І сортували судово по значеннях. Як ти б сказав, краще його реалізувати. Я б робив би на одному значенні. Угу, гаразд. Ну окей, давай тоді трохи поговоримо про сортит, про відсортований зв'язний список, ну, відсортований динамічний масив. Чим він буде відрізнятися від просто ліста, наприклад? Коли в нього додається елемент, масив у нас зразу сортується. Тому він таким чином завжди є відсортованим. Окей, згоден. Так. Добре. Так, яка у нас буде складність вставки в відсортований динамічний масив? На базі реалізації динамічно зв'язаного списку та на базі масив, наприклад, давай. По складності не знаю, ні, не скажу. До цього ще не дійшов. Окей. Давай тоді спробуємо таким чином, що таке делегати.
Делегат – це є об'єкт, який знає, як викликати метод. Показчик на метод, якщо так можна виразитись. Вона один або кілька. Гаразд, згоден. А які типи делегатів ти знаєш? Мультикасти і синглкасти, ти про це? Так, по моїх самих. Мультикаст, синглкаст, окей. А синглкаст, приклад, наведеш, ні? Функи action. Функ нам повертає значення, action не повертає. Так, окей. Ну і давай ще трохи поговоримо про те, що таке лямбда-вирази. Лямбда-вирази, вони користуються і для делегатів, і не тільки. То є певне синтаксичне скорочення. Для оголошення методу, якщо так можна сказати. Окей. Ладно, окей. Давай ще тоді спробуєш розповісти, що таке iDisposable Interface. iDisposable нам дозволяє не засоряти пам'ять, скажімо так, непотрібними ресурсами. З того, що я читав, то я зрозумів, що, наприклад, якщо ми юзаємо iDisposable, то після for each у нас більше цей ресурс не використовується і не займає пам'ять, коли for each закінчується. Так, окей, це дійсно так. А в загальному iDisposable Interface без прив'язки до колекції навіщо нам потрібен? Прямо окремо не знаю. Окей, ну в принципі на цьому мене все. Я за теорію можу поставити Steam, тому що не можу відповісти по складностям колекції, а так загально. Так, так, я згоден. Disposable, наче орієнтуєшся. Окей, дякую. Окей, так, да. Немає за що, це всі чи хтось є? Я ще залишився, останній. Да, давай. З першої лабораторії. Так, давай. Ну, так. Далі ми не підемо. Угу. Ще так вже. Плюс 30 так. Хвилин. Видно екран? Поки ні. Ага, так є. Так, є четвертий варіант, мені треба було створити дек. Окей. Давай подивимось на код. Зразу скажу, да. Сьогодні до вечора виправлю. Я використовував інтерфейси Collection. Я тепер зрозумів, що треба NuRubel використовувати. Я спочатку так і використовував, потім просто в кінці вже переписав неправильно. Окей, давай зразу пірнемо до енумераторів, подивимось на те, як вони реалізовуються. Угу. Що вони з себе представляють? Ось. Ага. Бек-нумератор, окей, нумератор, ага. В принципі, стандартну ДДК, окей. Ще давай спробую відповісти, напевно, ще така паттерн-итератор, можливо, знаєш ще якісь застосування, окрім як для роботи з колекціями, окрім як для перебіру колекції. Можливо, знаєш, що таке лінк'ю? Лінк'ю? Це те, що звертатися до цих, як, запити робити, всякі до колекції. Там, де розширені методи, лямбда, вирази. Частково так, насправді, але не зовсім. Так, а в чому питання щось про? Так. Окей, давай ти по порядку. Що таке паттерн-ітератор? Ітератор, паттерн допомагає проходитися з допомогою ітератора по колекції. Вже ти сам визначаєш, яким методом сам проходиш по колекції. Ну, це єдине, що знаю. Про цей паттерн. Так, окей. Так, можливо, ти чув щось про лінк? А, зрозуміло, що
Угу. Окей, ладно, це буде актуально теж трохи пізніше для нас. Угу. Окей, давай пройдемо по складності деку. Тобто, якщо ми хочемо видалити елемент, у тебе є метод remove, так? Remove тільки я можу видалити перший елемент і останній, і оцей треба обов'язково об'явити, щоб працював це. Побачу. Но я не об'являю. Окей, побачу. Все добре. Окей, давай так, складність видалення першого і останнього елементу. Ну, тета один, тому що ми просто беремо елемент і просто його видаляємо. Без ніяких переборів, без ніяких циклів. Та, згоден. Давай тоді спробуємо ще подивитися на... розібратися в тому, що таке делегати. Угу. Ну, делегат — це клас, який має посилання на методи. Окей. Ну, має свою сигнатуру. Так, я думаю, вже після 15 раз запам'ятав, які вони типи є, так? Звичайно. Сінгли є мози. Да, да. Окей, ну тоді, я думаю, проблемою не буде розповісти, як підписуються на делегати та відписуються від них. Звісно, у нас є якась подія, і нам треба підписатися на якийсь обробник. Ми просто використовуємо плюс до рівня, ну це якщо так, а можна через самий вже метод підписуватися. Ну і я тут підписувався через стандартне перегруження. Окей. Можливо, зможеш сказати, що таке інтерфейс iDisposable? Що я знаю про інтерфейс, те, що він обов'язково потрібно реалізувати метод dispose, і він допомагає очистити непотрібні якісь, ну, очистити пам'ять непотрібно. Це, що я знаю про нього. Окей. Давай тоді ще спробуємо ще одне питання з iDisposable. Напевно, на цьому в мене все, всі запитання. Чи можемо ми за допомогою методу dispose видалити повністю клас? Я думаю, лише об'єкти класу, але саме клас видалити неможливо. Окей. Ну, а саму цю код я перероблю до вечора і перекину. Так, yeah. Окей. Ну, в принципі, до теоретичної частини питань, як таких немає. В принципі, 8 я тут можу поставити до практичної частини. Не пам'ятаю, дивився вчора це чи ні, здається, дивився. Ні, ви сьогодні написали зранку, що ви не подивитеся пізніше. Так, окей, тоді передивлюсь пізніше, окей. Все тоді, так? Так, в принципі, 8 я за теорію ставлю, за практичну гляну, трохи пізніше. Добре, я думаю, що ти відповідав завтра, тому думав, встигнеш переробити. Так, я встигну, думаю, до вечора. Та, все, дякую, до вечора. Так, до побачення. Так, ну, нас залишилось не так багато, 6 людей, в принципі. Можливо, ще у когось які запитання є? Питання можна тоді? Ви казали, що зараз останній здав, а якщо з дедлайнами, то як? Чого не встиг сьогодні захистити? Це ти до лікаря пішов, так? Ні. Ні? Там хтось до лікаря пішов, в принципі. Ну дивись, якщо ти записувався в чергу і через те, що пара зіткнулася, не встиг здати, тобто це можна домовитись. Я просто про чергу дізнався сильно пізно. Ну, тому і проблема. Ну, я вже тоді, я зрозумів. Тоді вже ніяк, тому що дійсно чергу ми формуємо вже другий тиждень, і пара у нас раз на тиждень, тому, на жаль. Ну, тоді просто мінус один, так, засобно. Типу, єдине що? Дивись, у нас мінус бали йдуть до практичної частини. Тобто, якщо теоретично ти встигнеш здати практичну частину до 28-го, то, в принципі, мінус балу не буде. А, теоретично після практичної, так? Теоретично можна відразу здавати. Але, дивись, у нас як йде? Тобто, мінус бали, всі штрафні бали, які прописані, вони йдуть до практичної частини, тому що там більше балів, там можна більше віднімати. До теоретичної частини штрафні бали не нараховуються. За те, що розстрочений дедлайн, софт або хард, мінус бали йдуть до практичної частини. Якщо ж тебе практична частина здана вчасно, то мінус балів ти не отримуєш. Але ще є такий момент, що з практичної частини, з теоретичної частини, здавати краще, ну, найкраще якомога швидше, тому що ось до 5 числа в пріоритеті у мене буде прийняти першу лабораторну роботу. Після 5 ми спочатку будемо йти в другу лабораторну роботу, потім
І лише потім, коли ми проходимо коло другої лабораторної роботи, коли всі, хто хоче здати за одну пару, здають, тоді вже ми можемо або доздавати хвости, або здавати щось наперед. Тобто у будь-якому випадку буде потім складніше здати. Тому найкраще зробити практику до 28-го і на наступному тижні здати теорію. Це найкраще варіант. Зрозумів. Ну, я залив так практично. Ой, ні, так, практичну частину. Тому... Головне, не забувайте вставляти лінку в Google Doc, тому що у випадку чого там фіксується дата вставки, і навіть якщо я скажу, що ви здали пізніше, а Google Doc чітко скаже, що ні, все було здано вчасно, і мінус балу тут не буде. Тому це просто для вас найкращий варіант. Не лише в чат кидати тег, а ще й не забувати вставляти в Google Doc. Зрозумів. Ну, в загальному, так. В загальному все. Можливо, ще якісь запитання? Ну, якщо запитань немає, всім гарного дня, всім до побачення, всім продуктивного тижня. До побачення.